Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Обмін перемогами баскетболістів Сумдиву з миколаївським Нікобаскетом – першості України серед команд вищої ліги. Бронза студента Сумдиву Олександра Черкая на чемпіонаті світу з боротьби дзюдо серед військовослужбовців. Переможна крапка вікторії перед зимовими канікулами в аматорському чемпіонаті України з футболу і футзальні баталії за участі команд Сумщини. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка виходить за сприяння інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. Домашні матчі баскетболістів Сумського державного університету у рамках п'ятого туру. Першості України проти одного з лідерів групи 1 вищої ліги миколаївського Нікобаскета подарували уболівальникам політехніків одразу кілька шокових моментів. Перший стався на початку суботнього поєдинку. Перші очки команда Ярослава Ковальова і Андрія Білозерського почала набирати тоді, коли актив підопічних Валентина Бєріснєва наближався до 15. Тому й не дивно, що стартова чверть була провалена сумчанами з різницею 11 очок – 17-28. А от друга десятихвилинка стала холодним душем для корабелів, які лише спостерігали за тим, як їхня перевага тане, мов сніг на сонці – 37-20, і до великої перерви Сумдиву вже на 6 очок попереду миколаївців – 54-48. У подальшому господарі паркету контролювали перебіг подій на майданчику, утримуючи комфортну для себе відстань від суперників. Після третього періоду відрив збільшився до 8 очок – 71-63, а фінальна сирена пролунала за рахунку 90-79, сповістивши про другу у сезоні перемогу сумчан. Схоже на те, поразка змусила миколаївців замислитися над причинами невдачі і у другому матчі зробити вірні висновки, тоді як підопічним Ковальова і Білозерського цього не вдалося. Лише перший період виявився конкурентним. Господарі програли корабелам лише 3 очки – 28-31, а у подальшому були на майданчику статистами. 15-24 у другій десятихвилинці, 18-24 у третій чверті і 23-30 у заключному ігровому відрізку. У підсумку більш ніж переконливий реванш Нікобаскета з рахунком 109-84. З 12 очками після двох здобутих перемог і 8 поразок Сумдиву на 6-й позиції в турнірній таблиці групи 1 вищого баскетбольного дивізіону України. Наступний суперник сумчан – один з аутсайдерів – Кропивницький «Золотий вік», виїзні матчі з яким мають відбутися 19-20 листопада, а 1-2 грудня Ковальов з Білозерським і компанією прийматимуть Маріуполя, який з 13 очками з ходинкою вище сумчан, маючи 2 матчі у запасі. На жаль, з поразки почали баскетболісти Сумдиву боротьбу за Кубок України, поступившись у західній столиці країни Львівській політехніці 76-81. Після 3 чвертей сумчани вигравали політехнічне кубкове дербі 67-62, але за останні 10 хвилин ігрового часу геть розтринькали свою перевагу, відставши на 5 очок і давши тим самим львів'янам шанс на успіх за сумою 2 матчів. Повторний поєдинок команди зіграли сьогодні в Сумах. Двоє аспірантів Сумського державного університету цими днями змагалися в узбекській столиці на турнірі дзюдоїстів Гран-прі Ташкента. Анастасія Турчин припинила боротьбу за нагороди у вазі 78 кілограмів, ледь її почавши, програвши у стартовій сутичці групового турніру Патрісії Сампайо з Португалії. Андрій Колесник у вазі понад центнер виграв у азербайджанця Шахіна Гархманова, а потім узбеку Бекмороду Олтібоєву у другому колі групового турніру вдалося зробити його глядачем. Ну а тим часом студент Сумдиву Олександр Черкай відзначився вдалим виступом на 38-му за ліком чемпіонаті світу з боротьби дзюдо серед військовослужбовців, який відбувся 8-12 листопада у бразильському Ріо-де-Жанейро. Змагаючись у ваговій категорії 81 кілограм, він став бронзовим призером. Ще один студент Сумдиву Георг Манукян зупинився за крок від п'єдесталу, посівши 5-те місце серед атлетів вагової категорії 73 кілограми. Триденна велогонка Tour of Quanzhou Bay відбулася наприкінці минулого тижня в Китаї і відзначився на цих змаганнях наш земляк. Мова про майстра спорту міжнародного класу Андрія Кулика, сина заслуженого тренера України Олександра Васильовича Кулика, першого тренера олімпійського чемпіона Олександра Кириченка і срібного призера Олімпійських ігор Олександра Феденка. У складі команди Пекін HDS Innova Cycling Team Андрій Кулик фінішував другим на заключному третьому етапі велобагатоденки. У підсумку сумчанин посів 43-те місце.
Наш земляк Дмитро Жаровський відзначився у Мукачевому на всеукраїнських змаганнях з легкоатлетичних метань, присвячених пам'яті заслуженого тренера України Євгена Сюча. У штовханні 5-кілограмового ядра серед 18-річних юнаків він показав третій результат – 13 метрів 62 сантиметри, а змагання дискоболів виграв, метнувши 1,5-кілограмовий снаряд на 45-33. Це особистий рекорд атлета. Сумченка Марина Стрілецька разом з харків'янкою Катериною Монзуль 13 листопада в Панамі судила матч відбору плей-офф жіночого чемпіонату світу 2019 року між командами Панами і Аргентини. Монзуль була головним арбітром цього поєдинку, сумчанка ж, як і англійка Сіан Масау, допомагала їй у якості ланцвумен. Нагадаю, 4 листопада Монзуль, Стрілецька і киянка Олександра Ардашева жіночим суддівським тріо вперше у історії українського футболу в Полтаві судили матч чоловічої прем'єр-ліги між Ворсклою і Львовом, який виграли полтавчани з рахунком 2-0. У матчі 17-го туру першості України з футболу серед команд першої ліги Суми на виїзді, ведучи 2-0, спромоглися лише на обмін трьома голами з одноосібним аутсайдером турнірної таблиці Кропивницькою Зіркою. Набравши 15 очок у 16 матчах, команда обласного центру за крок до чільної десятки клубів першої ліги на 2 очки, відстаючи від Прикарпаття, на очко випереджаючи гірника «Спорт» з Горішніх Плавнів. Навряд чи вона покращить своє турнірне становище після домашнього матчу наступного туру, у якому 17 листопада в Охтирці прийматиме другу на сьогоднішній день команду першого футбольного дивізіону харківського «Металіста» 1925. А от Вікторія з Миколаївки на Білопільщині на мажорній ноті завершила літньо-осінню частину аматорського чемпіонату України з футболу з розгромним рахунком 6-0, вигравши перенесений виїзний матч першого туру у Кропивницького «Олімпіка». Тож на зимові канікули чинний чемпіон України серед аматорів іде другим з 33 очками, на 5 очок відстаючи від ЛНЗ «Лебедина» з Черкащини і на 8 очок випереджаючи земляків з Липово-Долинського «Альянсу». Футзалісти фуд-центра «Сумдеу» у виїзному матчі 4-го туру першості України серед команд першої ліги завдяки хет-трику Віталія Катериніна, дублю Дмитра Ігумнова, а також голам Руслана Остроги і Аділа Велієва святкували результативну 7-4 перемогу над Дніпром Черкаси. На сьогоднішній день фуд-центр «Сумдеу» на другій позиції турнірної таблиці з 10 очками, відстаючи на 2 очки від Івано-Франківської «Візи» в Торми, яка виграла 4-2 у одеського епіцентра Катаїрова. Рятувальник свій календарний матч 4-го туру зіграє у середу 14 листопада на виїзді проти Шевченкового краю зі Звенигородського району. А поки що ромінчани на 6-му місці, маючи 4 турнірні очки. Минулої суботи відбулися матчі стартових турів чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини у всіх трьох лігах – Суперлізі, де грають 6 команд, вищі, де суперничають 8 колективів, і перші, у якій перемогу виборюють 11 претендентів на неї. Першими серед команд Суперліги на паркет легкоатлетичного манежу вийшли «Лекс ВСК Сумбуд» і новоспечений володар Кубка Сумщини «Комсервіс». Для останнього жереб вже у матчі стартового туру подарував вельми грізного суперника, втім, навряд чи інші команди елітного дивізіону можуть вважатися слабкими. Матч почався зливою гострих моментів, створених «Лекс ВСК Сумбуд» перед воротами Тюріна і компанії, але на перший гол довелося чекати понад 10 хвилин. Швидку контратаку влучним ударом завершив Андрій Анцибор. 5 хвилинами потому рахунок подвоїв Ілля Великодний, а завершився перший тайм з рахунком 3-0. Едуард Кодак зник з поля зору опікунів на п'ятачку перед воротами, і універсалу «Лекс ВСК Сумбуд» знадобилася якась мить, аби зробити свою гольову справу. Після перерви команди змінили стражів своїх воріт, і «Комсервіс» почав було надолужувати втрачене. Дубль Владислава Когулька на 37-й і 44-й хвилинах загострив інтригу матчі. На 45-й Кодак спромігся оформити свій дубль, влучно пробивши з вельми гострого кута під час флангової атаки. На 50-й хвилині суперники обмінялися голами. У «Лекс ВСК Сумбуд» забив Віталій Хоніков, у складі «Комсервіса» під сирену відзначився Артур Одненко. І з перевагою у 2 м'ячі «Лекс ВСК Сумбуд» почав відлік турнірним очкам у зимовому чемпіонаті АФС. Не менш цікава пара достойних один одного, принаймні так засвідчив підсумковий рахунок суперників, вийшла на майданчик у наступному матчі. Чинний зимовий чемпіон Сумщини «Технологія» у значно омолодженій версії суперничала з командою двох заслужених тренерів України Ігоря Кравченка
і Володимира Гладова «Сумихімпромом СДПУ». Відіграватися підопічні Михайла Жогла почали вже на 5-й хвилині після успіху Владислава Колесника. І за кілька хвилин після того, як почали з центру, змусили зробити те ж саме майбутніх педагогів під прапором «Сумихімпрома». Артем Бугай запропонував приміряти спідницю кіперу суперників, відновивши рівновагу. На цьому Гладов з Кравченком і компанія не зупинилися. Рейд вже згаданого Бугая вздовж воріт технології з наступним підступним ударом увінчався успіхом. 2-1 веде «Сумихімпром» СДПУ, і саме з таким рахунком команди пішли на перерву. Після неї суперники продовжили обмін гострими атаками, але влучність ударів універсалів з обох боків бажала бути кращою. Технологія мала кращу статистику ударів, якщо не у площину воріт, то принаймні у їхній бік. Але цифри на табло лишалися незмінними аж до 40-ї хвилини, коли Максиму Чеглову вдалося зрівняти шанси команд на успіх. Заключні 5,5 хвилин технологія грала з 5 фолами, але спровокувати суперників на наступний пробивний фол «Сумихімпром» СДПУ так і не спромігся. 2-2. Команди записали до активу по очку чи то за нереалізовані можливості, чи то за прояв бійцівських якостей у боротьбі з гідним суперником. У третьому матчі команд Суперліги цього ігрового дня роменський рятувальник без особливих проблем розібрався з дублем фуд-центра «Сумдеу», провівши у ворота суперників 7 м'ячів і пропустивши лише 2. Саме він і очолив турнірну таблицю, випереджаючи прокурорів за кращими додатковими показниками. Останні у матчі другого туру суперничатимуть з технологією, і передбачити переможця цього поєдинку я не наважусь. Власне, як і спрогнозувати результат матчу рятувальника з «Компсервіс», який запланований на наступну середу. У вищій лізі АФС, де грають 8 команд, перші матчі зимового сезону подарували такі результати. «Сервіс Люкс» розгромно переміг «Інтернешнл» 6-2. У матчі «Гранум Сагасітас» результативна бойова нічия 4-4. «Динамо» скромненько 1-0, але все ж таки переграла «Суми Обленерго», а «Сумдеу Барса» напрочуд результативно 9-6 переграла «Грифона». Краще співвідношення забитих і пропущених м'ячів вивело в лідери перевізників, у потилицю яким з тими ж 3 очками гаряче дихають «Сумдеу Барса» і «Динамо». Саме ці 2 команди зустрінуться у очному протистоянні наступної суботи, і поза усіляким сумнівом це буде центральний матч другого туру серед команд вищої ліги. «Сервіс Люкс» суперничатиме з «Сагасітас», і не можу сказати, що у цій парі не з'явиться інтрига, власне, як і у поєдинках 2 аутсайдерів і інших сусідів по сходинках турнірної таблиці. Ну і нарешті найчисельніша перша ліга з кількома дебютантами і несподіваними результатами перших матчів зимового сезону. «Тріумф», даруйте за каламбур, тріумфував у зустрічі з «Мединсом» 5-0. Білопільський «Агросвіт» завдав поразки «Бонвояж» 3-1. З таким же рахунком Путильська «Ярославна» засмутила «Арсенала». Лебединський «Автомобіліст» видріпав перемогу у «Форза» 5-4, а «Спартак» у такий же спосіб з різницею у 1 м'яч 3-2 взяв гору над «Осоєвським Оріоном». Одразу 5 команд мають по 3 очки, здобувши перемоги, і проміжний рейтинг претендентів на перемогу виглядатиме значно чіткіше після другого туру, у якому боротьбу почне недергалівський «Олімпік» ВПУ, який був вільним від ігор, не маючи суперника. От якраз він і зустрінеться наступної суботи з другою командою першого дивізіону, і цікаво буде дізнатися, а чи заплаче Ярославна, чи навпаки посміхнеться, ставши одноосібним лідером, оскільки «Тріумф» у другому турі буде вільним від ігор. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину листопада 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV.Sumi.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте! We'll be right back.